Слухаємо Олега Ляшка в кулуарах Верховної Ради. Президент хотів розповсюдити цей вплив на Конституційний суд. Це веде будь-яка монополія і веде до узурпації влади. Тому, звісно, ми цього підтримувати не будемо за жодних умов. Друга причина, чому ми не голосували. Шестеро суддів нинішнього складу Конституційного суду в 2010 році скасували Конституцію України, допомогли Януковичу узурпувати владу. Ці судді Конституційного суду працюють по сьогоднішній день. Вони не притягнуті до відповідальності, тому що вони змовились із нинішньою вже владою і служать на нинішню владу. Тому про які зарплати суддям у 300 тисяч гривень можна говорити, коли вони не відповідають за свої вчинки, за сприяння узурпації влади президентом Януковичем. І третє, у соціальні так звані гарантії суддів. Коли їм встановлюють 300 тисяч зарплату, 280 тисяч гривень пенсію на місяць, ну це космос. Я питаю, по-перше, де справедливість? Чому людина в колгоспі, очевидно, в мене був помічник у кабінеті Анатолій Хавило з Борзнянського району Чернігівської області. На Борзнянщині більше 300 людей, жінок отримує пенсію менше 1000 гривень. Прогорбатившись все життя в колгоспі, на полі, на підприємстві, отримують менше 1000 гривень пенсії. Судді Конституційного суду, і не тільки Конституційного, а й Верховного, понаписували їм пенсію по 280 тисяч гривень на місяць. Це питання справедливості, якої насправді немає. А по-друге, питання співрозмірності. Не може бути такий величезний розрив між пенсіями мільйонів українців і окрема каста. Тобто всі от повинні отримати пенсію по єдиному пенсійному закону, і має бути якась градація. Ну, я розумію, що суддя, президент мають отримати більшу пенсію, ніж колгоспник. Ну, не в сотні тисяч разів більше. Тобто розрив має бути там 10-15 разів, а не в 100 тисяч разів. Тому з цих причин ми не підтримали цей закон. Ви призвані, що будете питати? Перше, ми добилися мільйони українців, і ми представляли їхні інтереси. Ми добилися скасування рішення НКРЕКП про встановлення грабіжницької абонплати. Це перша наша перемога, але треба рухатися далі. Друге рішення, яке має приймати влада, уряд, це повернути до державного управління державні газорозподільчі мережі, народні мережі газові, тому що в селах, як правило, люди будували за власний кошт ці газові мережі, потім передали безплатно на баланси облгазів. Облгази належать олігархам, Фірташу, Льовочкіну, Бойку. І сьогодні під прикриттям влади вони хотіли грабувати українців. Тому треба повернути до державного управління, щоб державний бюджет, щоб українці заробляли на своїй власності. І третє питання, яке ми вимагаємо, це відставка голови НКРЕКП, відставка складу Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг. Тому що ця комісія сьогодні працює на владу, працює на президента. Влада домовляється з олігархами, щоб обкрадати українців. Наприклад, якби ми не добили скасування абонплати, 24 мільярди гривень українці з власних кишень повинні були б заплатити в цьому році, щоб наповнити кишені Фірташа, Льовочкіна, Бойка, а ті, відповідно, ділились без владою. Тому треба забрати у них ці газові мережі державні, якими вони безплатно користуються, повернути їх під державне управління, і щоб українці на цьому заробляли, щоб кошти йшли до державного бюджету, а звідти на підвищення зарплат, на підвищення пенсій, а не в кишені олігархів і тих, хто їх прикриває у владі. Невеличке уточнення. Ви кажете, що ви домоглися скасування абонплати, але Дмитро Вовк, як відомо, повідомив, що абонплату переносять на осінь. Тобто її не скасували, а виходить, що відтермінували. Якось далі це питання буде вирішуватися? Ні. Рішення НКРЕКП було про скасування абонплати. Ви можете подивитися протокол засідання і виступ голови НКРЕКП. Якщо вони після того, коли фракція Радикальної партії в повному складі прийшли на НКРЕКП засідання в понеділок, вони одноголосно проголосували за скасування свого попереднього рішення про встановлення абонплати. Якщо вони зараз щось хімічать і знову вони дурять, восени ввести знову. Якщо вони зараз щось хімічать і дурять, ми з них витрусимо вовчу душу. І ми не дамо їм обкрадати українців і обманювати українців. Якщо вони хочуть розділити, закон про ринок газу справді передбачає розділення вартості, оплати вартості газу і оплати вартості наданих абонплат послуг. Але при цьому тоді треба
треба знижувати вартість газу, тому що в нинішній вартості газу 7 тисяч гривень вже є 15%, це вартість транспортування, вартість абонементної плати. Крім того, ми вважаємо, що нинішня ціна на газ 7 тисяч гривень, вона є завищена, вона є несправедлива. Саме тому ми судимося. З минулого року в адміністративному суді міста Києва розглядається мій позов до НКРЕКП, до уряду про скасування їхніх рішень про встановлення ціни на газ 7 тисяч гривень. Ціна на вітчизняний газ прив'язана до так званого німецького хабу і завищена мінімум утричі. Українці за газ повинні платити максимум 3 тисячі гривень, але не 7 тисяч гривень. На жаль, через те, що наші суди залежні, от тривалий час ми не можемо добитися рішення суду. Вони пішли в нарадчу кімнату з грудня місяця і вже четвертий місяць в нарадчій кімнаті. Їм, може, пургену дати треба чи ще чого-небудь, щоб вони нарешті вискочили звідти і прийняли рішення в інтересах українців. Це показує, до речі, відсутність в Україні незалежних судів. Вони незалежні від здорового глузду, вони незалежні від закону, але вони залежні від влади, залежні від корупції, залежні від олігархів і бояться приймати рішення на користь українців. Ми будемо добиватися, щоб ці рішення були прийняті. Абонплата скасування – це перша перемога. Далі треба добитися зниження ціни на газ, реальну ціну на газ дати, яка сьогодні… Це можливо з нинішнім складом НКРЕКП? Так, це можливо, але для цього треба відправити у відставку НКРЕКП, чого ми і добиваємося. Це наша вимога, відставка НКРЕКП і голови НКРЕКП, повернення під державне управління державних газорозподільчих мереж, якими сьогодні безплатно користуються олігархи, безплатно для них, але занадто дорого для українців. І третя наша вимога, яка вже виконана, це скасування рішення про запровадження драконівської абонплати в інтересах влади і в інтересах олігархів. Володимир Валерійович, оцініть, будь ласка, роботу команди Уляни Супрун і безпосередньо медичну реформу, яка насувається чи вже впроваджується в Україні. В Україні немає медичної реформи. Це фактично геноцид. Тому що коли, під словами про медичну реформу, закривають лікарні, закривають ФАПи, позбавляють людей в сільській місцевості, у містах отримувати належну, якісну медичну допомогу, то це не реформа, це геноцид. Наслідок цього помирають українці. Саме тому ми встановлюємо, на жаль, антирекорди по кількості смертності від серцево-судинних, від інших захворювань. Саме тому ми добивалися і добили, щоб з 1 квітня була запроваджена програма безплатних ліків для гіпертоніків, для діабетиків, для астматиків. Але, на жаль, сьогодні багато я отримую сигналів з місць, де люди кажуть, що не отримують безплатні ліки. Тому ми вимагаємо від Міністерства охорони здоров'я, від уряду, щоб ця програма реально запрацювала. Крім того, коли ми говоримо про реформу, то реформа має переслідувати одну мету – доступність медичних послуг і їхню якість. Оце буде реформа. А коли просто закривають що людей і кажуть людині, ти їди з села в райцентр полікувати, хто там той райцентр поїде, коли людина 100 метрів по вулиці в селі пройти не може, бо її ноги не носять після 50 років важкої праці. Крім того, наступне рішення, яке має бути за безплатними ліками, це щорічне медичне безплатне обстеження українців. Ми зареєстрували рік тому відповідний законопроект і добиваємося, щоб він був прийнятий, тому що багато людей йде до лікарні вже в останній момент, коли хвороба на останній стадії. Чому вони не йдуть обстеження, не проводять? Бо в них немає коштів на флюорограф, на рентген, на гастроскопію, на МРТ і на все інше. І приходять на тій стадії, коли вже лікар з золотими навіть руками нічого зробити не може. Тому вкрай важливо щорічні медичні обстеження безплатні для українців, щоб на ранній стадії виявляти хвороби, проводити хірургічні втручання і рятувати життя людей. Врятоване життя кожної людини – це зростання валового внутрішнього продукту, це можливість людині бути в працездатному віці, не помирати, а працювати. І головне – це сім'ї, щоб вони не втрачали своїх батьків і своїх дітей у ранньому віці. Проблема у відсутності відповідної державної політики. Немає державної політики. Реформування медичної галузі – це вкрай нагальна проблема, але нею ніхто не займається. В нас навіть міністра охорони здоров'я немає. Не кажучи вже про ту реформу, розказують госпітальні округи. Коли на моїй Чернігівщині і стала Лаївки, за 200 кілометрів до Чернігова треба їхати в роддом, щоб дитину народити. Чи на Вінниччині, на всю Вінниччину три лікарні залишають. Як таке можна? На мільйони людей по три лікарні. Тобто це не реформа, а це геноцид. І в меморандумі з Міжнародним валютним фондом знову передбачено скорочення мережі лікарняних і освітніх закладів. Ми скасуємо цей меморандум, коли прийдемо до влади. Ми не дамо закривати ні лікарні, ні школи. А навпаки, школу і лікарню треба відкривати в кожному селі, щоб ті села жили, а не загибались.
Почули ми Олега Ляшка в кулуарах Верховної Ради.